Зоомародер Олег Зубков проінспектував Асканію Нову на Херсонщині. Цього разу колаборант вирішив не красти червонокнижних тварин, проте дав поради керівництву біосферного заповідника. Конечно, нужна реконструкция. Если мы говорим о зоопарке, о современном зоопарке, то практически все, за исключением исторических каменных построек, здесь нужно реконструировать. Як почесному гостю зоомародеру Зубкову влаштували індивідуальну екскурсію. Власне, інших відвідувачів, аніж колаборантів і російських військових, заповідник не бачив за весь час повномасштабного вторгнення. А подивитись є на що. Чи не найбільша у світі колекція коней Пржевальського, благородні олені, страуси, бізони і навіть зебри. Великолепное состояние животных, посмотрите, он просто как нарисованный. Супроводжувала кримського зайду Світлана Весела. Вона завідувачка відділу екологічної освіти, яка понад 30 років працює в Асканії Нові. Після окупації вона співпрацює з росіянами, звеличує Москву і навіть забезпечувала експонатами виставку, присвячену окупованій Херсонщині в Москві. З кримським колаборантом Зубковим швидко знайшла спільну мову і будує плани щодо, так би мовити, розвитку. Щоправда, зізнається, що грошей тепер немає. Данные перемены, которые сегодня идут, и вот сейчас еще такой вакуум, еще много непонятно, да, я знаю, что у вас сегодня только финансируется зарплата, что у вас не развитие, еще там непонятно ваших планов, но очень хочется, чтобы Российская Федерация обратила внимание на то, что это уникальный заповедник. Замість десятків тисяч відвідувачів з усього світу на території унікального степу донедавна базувалися лише російські військові. Сюди вже 2 роки не ступав жоден турист. Але врятувати надбання барона Фальцфейна усе одно має Путін. Такої думки і керівництво загарбаної Асканії Нови, і кримський зоомародер Олег Зубков. Теперь должен приехать Владимир Владимирович Путин, здесь уделить внимание заповеднику, начать реконструкцию, и после него, поверьте, поток туристов восстановится. У жовтні минулого року Олег Зубков уклав угоду про співпрацю з окупаційним директором Асканії Нови Дмитром Мещеряковим. Він, на відміну від Зубкова, має підозру від Генпрокуратури у колабораційній діяльності за незаконну передачу рідкісних тварин до російських і кримських звіринців. Власне, у планах кримського зоомародера Олега Зубкова поповнити власну колекцію Ялтинського зоопарку «Казка» та сафарі-парку «Тайган» унікальними тваринами з Асканії Нови. Окупаційний суд Алушти припинив адміністративну справу проти Юсуфа Аширова. На подив захисту вдалося довести відсутність складу злочину у діях незалежного імама. Более 200 человек подписались под своим обращением, подтвердили тот факт, что за весь этот период Аширов исполнял богослужения, в том числе пятничные проповеди и молитвы коллективные. Вместе с тем представители других религиозных общин, в том числе религиозной общины Духовного управления мусульман Крыма, представителей их не было. Сам Юсуф Аширов уперше отримав слово на засіданні окупаційного суду. Він заявив про тиск з боку фейкового духовного управління мусульман Криму, за наказом якого кілька років тому відрізали електрику давній мечеті Юкари-Джамі. Тим самим муфтіят колаборантів спровокував просідання пам'ятки 19 століття. В своем рассказе я дал понять, что в конце концов нас не слушали, на нас не обращали внимания. Мы все эти документы отправили ЕСПЧ, то есть Европейский суд по правам человека. И после этого, то есть на какое-то время вроде бы нас не трогали, но опять началась эпопея проверок, давлений.
Поки в Алушті з імама знімали звинувачення в Ахмеджиті, окупаційний Верховний суд Криму остаточно вирішив оштрафувати незалежну громаду на 100 тисяч рублів. Все нібито через зберігання заборонених в Росії книжок. Насправді ж під час облави наприкінці листопада минулого року їх не виявили самі ж російські силовики, бо у цей час голова громади готував ці книжки до переробки у себе вдома. Поэтому сейчас вот эта вот неприбыльная организация будет выплачивать 100 тысяч рублей как штраф, и фактически ее признали виновной. Хотя на территории данной местности все знают прекрасно и религиозную общину Алушта, и ее имама, и председателей, и всех остальных. Члени незалежної громади Алушта упевнені, що саме фейковий муфтіят і окупаційний муфтій Еміралі Аблаєв стоять за переслідуваннями громади. Головна мета – рейдерське захоплення Юкари-Джамі та призначення власного кишенькового імама. 23 листопада минулого року, напередодні п'ятничної проповіді Аширова в мечеті, російські силовики прийшли з обшуками до імама і заарештували на 2 доби за нібито хуліганство. Наступного дня для п'ятничної проповіді відрядили підконтрольного окупантам імама у супроводі озброєних автоматами силовиків. Громада висловила протест через силове відсторонення обраного ними імама. Від Ахмеджита до кордону з Монголією. Онлайн-мапу з місцями утримання політв'язнів окупованого Криму створили у представництві президента України на півострові. Це допоможе надіслати листи бранцям, яких незаконно тримають у російських катівнях. Така ініціатива стала зручним інструментом до акції «Листи до вільного Криму», яка розпочалася 19 лютого та триватиме до 19 травня. Марафон листів заохочує небайдужих з усього світу писати кримським політв'язням, яких тримають у російських в'язницях. Інтерактивна мапа допоможе знайти детальну інформацію про отримувача листа. Знайти мапу з геоданими бранців можна на сайті представництва президента України в Криму або ж за QR-кодом на вашому екрані. Турецький винищувач 5-го покоління Каан здійснив перший політ. За повідомленням видання Savunma Sanayi, перспективний літак у небі супроводжував F-16D повітряних сил Туреччини. Випробування відбулися успішно, літак злетів, пролетів визначений маршрут та приземлився, використавши гальмівний парашут. Турецька влада, повітряні сили та компанія-розробник Turkish Aerospace Industries поки не коментували випробування. Головні вимоги до Каан – малопомітність і висока маневреність, щоб у майбутньому замінити славнозвісні F-16. Через фінансові труднощі з проєктом Туреччина шукає партнерів для спільної розробки. Влітку минулого року вдалося домовитися про співпрацю з Азербайджаном. Але фахівці видання «Мілітарний» припускають залучення українських підприємств до програми розробки Каан. До слова, нещодавно посол України в Туреччині Василь Боднар в етері CNN Turk заявив, що у перспективі наша країна планує закупити турецькі винищувачі 5-го покоління Каан.